Сьогодні зверненням, як казала Наталка в автомобілі Зеленський, звернувся до українців. і Він сказав одну дуже важливу річ, що в Україні є і внутрішній ворог, інформаційний ворог і триває інформаційна війна проти України зсередини. І як бачимо, справді дуже багато є речей, які відбуваються зсередини, які відводять увагу від справжнього і єдиного і найголовнішого ворога України, пан Батенко. Знаєте, я зі всім погоджуюся, тільки я би казав, що тут емоція не може бути е, головним фактором руху вперед стосовно цієї ситуації. Ми насправді, ви знаєте, мало того, що депутати не знають, як далі е, парламент має на увазі, як куди ми далі рухаємося, друзі. Україна в плані нормандського формату, формули Штайнмаєра, так званої, і так далі. І інших, я боюся, що навіть Міністерство закордонних справ сама теж не знає, куди ми рухаємося і які плани до реалізації цього. Я з боязню спостерігаю, як Україна йде до нормандського формату. Чи він має закінчитися для нас? Режу. Мінськом три. Тобто, нам нав'язують формат той, що ми повинні знову чимось поступитися. Чим? Це закон про особливий статус Донбасу, ну, закон про особливості місцевого самоврядування і так далі. Які ми маємо пролонгувати, виписати його наново. Ми не знаємо, як його виписувати наново. Більше того, я вам скажу крамольну річ, МЗС, швидше за все, теж не знає, як його виписувати. Це перше питання. Як проводити вибори на окупованій території? Від нас цього хоче Нормандія, тобто президенти, які там зберуться проводити вибори за існуючим законодавством. Очевидно, що ЦВК наполягає. Слава Богу, на цьому наполягає. Очевидно, що і вони не відбудуться такі. І ще один момент: ми вимагаємо того, щоб вибори відбулися після того, як буде контроль за українським кордоном з боку української сторони, а мінський процес цього не передбачає. Мінск. 2 і я боюся, що цей нормандський формат буде не успіхом для України. Що в нас має бути план Б, і ми маємо реалістично про це говорити. І я думаю, що навіть Зеленський повинен зараз. Я не я зараз не кажу, що я захищаю Зеленського. Він щупає від нас, можливо, нормандський формат чекає: от ми підемо чи не підемо на розведення? А ми не підемо, ми зірвемо. А давайте ми потім санкції відмінимо. Вони вже відмінені, частково через північний потік, потік-2», який вдарив по транзитних потоках України. Данія дозволила, Німеччина зараз і поправки, які про які Оксана приймає, і так далі. На же здає сьогодні і Німеччина, е, якої труднощі Федерального канцлера, і Франція, яка оговорюється поправками своїми щодо українських банк. І я вже говорю, мовчу про інші країни. Я б я як один з варіантів, великий неуспіх того розведення, який треба пройти, і, і не реалізувати через те, що він нереальний просто до реалізації. Це можливо, що замороження конфлікту надовго, друзі. Давайте будемо до цього готові і реалістично до цього ставитись.